ситуація надзвичайно приємна, краса кругом, але вона аварійна. Вирішили виїхати подивитися на заїзди до сіл з основних доріг. В даному випадку знаходимося біля села Марійка. Щойно дослідили село Вільшанка, тому що є ще й суботи, перепади погоди, то снігопад, то нема. Прогнози погоди такі непевні, то обіцяють, то не обіцяють. Поки ми приводимо місто до ладу, то заїзна села в критичному стані. На превеликий жаль, ті підрядні організації, які повинні зробити доїзд від основних доріг до сіл, на сьогоднішній день не готові виконувати цю роботу. З огляду на те, що 15 числа, а саме сьогодні, в понеділок, відбуваються конкурсні торги на визначення виконавця. Але погода не чекає цих конкурсних торгів. Сніг собі падає тихенько, дорога завалюється снігом, ну, відповідно, людям певні незручності. Але коли швидкі допомоги доїхати чи служби надзвичайних ситуаціях, оце вже прикро, що швидка допомога може не доїхати і не надати вчасно допомогу людям, які цього потребують. Тому вирішили все-таки виділити транспорт і паливно-мастильні матеріали, певні кошти для того, щоб в тих селах, де не забезпечений проїзд, зробити його, відшліфувати. Є такі місця, де вже й виконані. Навіть не розумію, як це повинно бути до всіх сіл, а так вибірково. До одного є, до іншого немає. Тому інспектуємо всі села, в яких немає, в яких частково виконано, ну і приводимо цю дорогу до ладу. Хоч повторюю ще раз, це не наш обов'язок чистити дорогу, але обов'язок забезпечити проїзд. Ну, отака от гра слів. Погоджуюсь із тим, що з певним запізненням, тому що все-таки перша зима в нас, в нашій територіальній громаді, не все так гаразд. Не скрізь побудована система, відпрацьовуємо ці варіанти, збільшення техніки необхідне. Ми працюємо зараз над цим, ну поки що із числа наявної техніки будемо виконувати ці роботи. Погоджуюсь з тим, що з певним запізненням, але нічого, ми забезпечимо цей проїзд. Все буде добре.